50 питань, дуже багато вже є. І це дуже приємно, що люди небайдужі піднімають проблематику. Продовжимо наш діалог з громадою. Володимир, доброго дня. На проспекті Незалежності 7 Чорновола 2 зробили парковку, засипали щебнем, хоча б один шар асфальту доробити. Це перше. Друге. Як вибори, депутат по округу хоче другий термін, не потрібно чекати виборів, треба вже робити. Третє, мене така думка, не робить нічого, хочу зробити корисного за період 21-22 для мешканців. Аналогічне питання, як було минулого разу, це Незалежності 7 Чорновола 2. Я вже відповідав, асфальтом ми не можемо зробити, ми не маємо асфальту. Купити його і самим укладати також немає механізмів. Відповідно, цього року це не буде точно. Ми що могли, зробили, значить, щебеневу підсипку. Буде можливість у нас на наступний рік, так і зробимо. Що стосується депутата по округу, будь ласка, працюйте з ним. В нас практично всі депутати є активні і кожен хоче зробити для округу свого щось доброго. Будемо мати ресурси, обов'язково зробимо. Той депутатський фонд, який був відповідно до програми соцекономрозвитку, депутати спрямовували в основному на благоустрій, а також на матеріальні допомоги для жителів, які там, не дай Бог, захворіли і так далі. Будь ласка, працюйте з депутатами, і ми пропонуємо, я б хотів, щоб на наступний рік, 23-й рік, бюджет депутатського фонду, так званого депутатського фонду, був набагато більший. Побачимо, скільки нам дозволить бюджет. Але хочу, щоб депутати мали можливість на своїх округах зробити якомога більше. Голуб Богдан, доброго дня. В мене на базарі частіше, чим в місті, і порядок. Звичайно, люди пишуть різне, але я десь звертав увагу на одній із минулих наших зустрічей, діалозів, що коли, шановні, ви звертаєтеся і хочете вирішити питання, то зрозуміло, ви пишете по суті і задаєте його по суті. А коли ви думаєте, що якось там написати якісь неприємні речі, чи там, нецензурні і так далі, що це допоможе швидко вирішити питання, насправді то зовсім не так. Леся, доброго дня, шановний Дерев. По вулиці Грушевського, де був стан, що зараз інтернатська гірка, не покошено, страшно рано, коли темінь на дворі і ввечері, коли йдеш на роботу і з роботи ходити, коли з тих хащів якийсь маняк не вистрибне, але це до пори до часу ви запустили територію. Це може привести прибирання цієї території. Звернемо увагу комунгоспу. Приберуть. Володимир, доброго дня. Аналогічна ситуація була з парковкою по проспекту Незалежності 13. Замість грядок засипали щебнем. Зрозуміло, що він погано ремонтували. Тепер Незалежність 7 Чорновола 2 потрібно зробити асфальт. Зробимо, але з часом. Віталій, пане голово, ви зекономили кошти на вуличному світі напротязі 8 місяців. Івасюка Шептицького, тому саме раз було би доцільно за зекономлені кошти для мешканців цих вулиць закінчити, не саме доасфальтувати дорожнє покриття цих вулиць. Уже відповідав ту економію, яку ми мали за рахунок дотримання світломаскувального режиму, ми спрямували на придбання палива. Бо ви розумієте, паливо з 20 гривень стало 50 і більше. Ніхто таку ціну не закладав, і таких коштів не було. Тому та економіка була на освітленні, ми перенаправили на придбання палива та для вивезення сміття і проведення інших робіт з благоустрою. Вероніка, чому ще ніхто не зайнявся дорогою до села Діброва? Вже їхали і робили. Там частинка дорожнього покриття, де є тверда основа асфальтами, емульсійно-щебеневим, а там, де ґрунтова дорога, відповідно, треба буде знайти грейдера і зробити, принаймні, профілювання.
На жаль, наше місто не мало грейдера свого, і громада зараз не має. Треба буде замовляти, знайти і домовитися якось, щоб хтось нам в цьому плані допоміг. Михайло, чому не реагуєте на важливі звернення громадян? Візьметесь дорогу до Діброви. Ну, я вже відповів на це питання. Ми по мірі можливості. Значить, враховуємо всі побажання. Їх всіх неможливо виконати одночасно. І дорогу всюди зробити одночасно неможливо. Так ми робимо по черзі і стараємося бути в кожному селі. Я сподіваюся, звичайно, це не робота одного місяця чи навіть одного року. Наталя, по вулиці Богдана Хмельницького від Газової до ТЦ «Гермес» світло не потрапляє на тротуар. Ліхтарі розташовані 5 метрів від самого тротуару, освітлює все, крім тротуару. Звернемо увагу Комунгоспу, можливо, можна буде поправити. Накриття джерела в парку потребує поновлення фарби для управління благоустрою. Я не думаю, що зараз це на зиму буде, але навесні, коли потепліє, там до Великодня обов'язково треба буде зробити. Запишіть для Юсипа. Петро, доброго дня. З Небесної Сотні потрібно забрати лавочки. Вважаю, тоді проблема вирішується з випивання спиртних напоїв, полювання насіння. А поліція за це місце знає, не раз бачив, тільки поліція або інспекція міської ради всі повертаються. Саме кращий варіант забрати лавочки. Над цим питанням потрібно вам подумати. Це не місце для лавочок. Ну, з одної сторони так. А з другої, ну, людей потребують десь присісти. Вивчимо. Така думка має право на життя. Аріна, доброго дня. Де ділась камера з Небесної Сотні, яка висіла на стовпі? Зараз важко мені сказати. З'ясуємо. Фрейко, завдання Юрі. Едуард, доброго дня. Чого не дочитуєте питання до кінця, які задають? Я стараюсь дочитувати. Коли розумію суть, ну, питання бувають дуже обширні. Якщо б ми читали повністю все, це б, ну, перше, забрало дуже багато часу. Ну, напевно, так. Володимир, доброго дня. Позаду будинку культури погане місце для бесідки, для велосипедистів. Не краще покласти біля кошика, приїхав за продуктами і відпочив, поїхав далі. Альтанку біля кошика. Щось не розумію особливо питання. Позаду будинку культури. Значить, щодо будинку культури і того парку. В нас є ідея, проєкту ще немає, але вже є ескіз. Встановлення тенджні. Це така установка, де ми зможемо облаштувати територію відпочинку для оздоровлення і розпилювати нашу ропу в повітря для того, щоб у нас був, скажімо так, то не ефект соляної кімнати, але щось подібне. Коли гарна погода, будуть працювати установки, розпилювачі, і люди зможуть там відпочивати, гуляти, дихати повітрям насичене цим соляними парами. Така ідея є. Ми запозичили її в наших друзів-поляків. Зараз визначаємо, наскільки це може коштувати, і подаємося відповідний на проєкт, щоб це було не за наші гроші, але ми частину співфінансування готові дати. Галина, доброго дня. Чого з КП «Комунгоз» прибиральниці не прибирають біля будинків? Сміття, гроші платимо, а роботи не видно. Ну, перше, за прибудинкову територію, ну, в принципі, відповідає той, в кого на балансі будинок. Є відповідна закріплена територія. Люди, які працюють на прибиральники в комунальному підприємстві «Комунгосп», якісно роблять свою роботу, і тут треба віддати належне і тільки дякувати. Бо пройтися містом ми бачимо, як чисто, особливо зараз, коли дуже інтенсивно опадає листя. Ми бачимо, як вони кожного дня і самого раненька самовіддано працюють. Тому тут треба тільки дякувати. А щодо будинків, звертайтесь до свого управителя або СББ з цим питанням.
Це з одного боку, ну а з другого боку, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Наступне. РМДЕТ Водій Михайло. Доброго дня. Потрібно встановити зупинку біля міської ради музею, щоб людям було зручно ставати. Ну, в нас є ідея розширити цю дорогу. Зараз вона досить вузька і десь тут поставити зупинку. Ну, немає де, але в плані є розширення, і ми обов'язково це так відмітимо собі таке прохання, воно є правильне. Володимир, доброго дня. Непогано було б встановити криті місця для скутерів в місті біля будинків. Абсолютно вірно, пане Володимир, не тільки для скутерів, а й для автомобілів. Тобто там біля будинків, де ми даємо дозвіл на влаштування паркомісць, взагалі правильно би було робити їх накритими. Я переконаний, що багато наших громадян готові би були навіть оплачувати таку послугу. І є завдання в профільного заступника Іван Іванович, це питання опрацьовує. І я думаю, що таку послугу комунгос мав би надавати. Принаймні, я бачив це у великих містах, і воно працює. Не тільки там на скутер, а й машина, там зимовий період часу. Воно захищає там від снігу, там від дощу в осінні і так далі. Орися, доброго дня. Я зрозуміла, з місцем для протежі можна тоді виділити місце десь недалеко. Кошика, якщо там не можна продавати. Ну, якщо зрозуміли, то дуже гарно. Щодо іншого місця, ну, тут треба думати. Зараз мені важко сказати.